Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Та Ісус, мале життя, усновить наше життя, щоб ми проживали і біди не знали. Та Ісус, мале життя, усновить наше життя, щоб ми проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що вона робиться? У Вифлеємі на свободі сам Ісус з'явився. Та Ісус, мале життя, усвідомив наше життя, щоб ми проживали і любви не знали. Та Ісус, мале життя, усвідомив наше життя, щоб ми проживали і любви не знали. Ми ще будем господарю і вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Та Ісус, мале життя, усвоїть ваше життя, щоб ми проживали і любви не знали. Та Ісус, мале життя, усвоїть ваше життя, щоб ми проживали і любви не знали. Христос народився! Славімо Його! Приймаємо коляду челендж від нашої районної державної адміністрації і передаємо Чортківському державному медичному коледжу. Любомир Степанович, ми йдемо до вас!